Шановні тернополяни, своїми творами, які експонуються у виставочному залі Тернопільського краєзнавчого музею, вас вітає вже добре відомий в місті мистецький гурт «Побратим». В експозиції виставки твори живопису, графіки, скульптури, виконані в дереві, і твори декоративно-прикладного мистецтва. Гурт «Побратим» – це колектив однодумців, об'єднаних спільною метою творіння прекрасного. Своїми творами вони намагаються утвердити в самосвідомості наших земляків запитання «Хто ми? Чиїх батьків ми діти?» Це, напевно, і є основним девізом виставки. Адже хлопці твердо переконані, що без духовного відродження українського народу неможливий ефективний поступ вперед до створення незалежної України. На основі цих поглядів і об'єднались в один гурт молоді митці Зварич Петро, Гладиш Ярослав, Фльорків Володимир, Турчин Ігор, Лупійчук Віктор, Дмитрів Олег, Груць Микола і Пащук Юрій. Два роки існує гурт, а на його рахунку більше десятка виставок в різних містах України. З творами гурту «Побратим» знайомились в Берестечку і Бережанах, Зборові і Києві. І, звичайно, наші шановні тернополяни. Прості і зрозумілі широкому колу глядачів, а водночас проникнуті глибокою думкою, твори з великою вдячністю сприймаються глядачами. Живе спілкування з глядачами, їх вдячні відгуки – надають молодим митцям впевненості і наснаги до подальшої роботи. Про самі ж твори можна багато говорити, але, напевно, краще прийти і самим побачити їх. І хай кожен сприйме їх так, як вони ляжуть йому на серце. Тож, гурт «Побратим» запрошує всіх відвідати свою виставку –